Вітаю! Підсумовуємо події минулого тижня. В студії працює Олексій Маркулов, а в випуску розкажемо про таке. Традиційний великодній аукціон в Музеї мистецтв зібрав понад 130 тисяч гривень. В Олександрії завершили реконструкцію інфекційного відділення. Волонтери готують частування бійцям на передову до Великодня. Про це не тільки вже за мить. 12-й великодній благодійний аукціон пройшов в обласному музеї мистецтв, що у Кропивницькому. На торги виставили понад 70 лотів, здебільшого це картини, елементи декору, марки, шампанське із бахмутських штолень та артемівська сіль. Під час аукціону збирали кошти для потреб онкохворих дітей, які проходять лікування в гематологічному відділенні обласної дитячої лікарні. Великодній благодійний аукціон пройшов у обласному музеї мистецтв, що у Кропивницькому. Такий захід організовують вже 12-й рік поспіль. Великодень – це найсвітліше свято, свято, коли і очищення, і допомогу потребують всі і вся. І в даній ситуації для нас було дуже важливо, щоб був якийсь об'єднуючий момент. Мистецтво воно надихає, мистецтво воно гуртує, мистецтво воно і лікує в тому числі. На аукціон виставили понад 70 лотів. Це картини, елементи декору, марки, шампанське із бахмутських штолень, артемівська сіль. Свої вироби на аукціон надала Оксана Шарій, головна художниця обласного театру «Ляльок». Створила в 2020 році. Була в мене декілька виставок з джутової філіграні. От, джут, нитки, клей і акрил. Ледь не кожний благодійний великодній аукціон відвідує кропивничанин Сергій Компанієць. Зазвичай змагається за картини, має своїх фаворитів серед художників. Кожного разу щось так талановито придбати. Серед лідерів, скажімо так, це Сергій Дрига. Має кілька картин, а також Федір Лагно. Це мої фаворити завжди. І я думаю, що цього разу теж я прийму посильну участь в аукціоні саме за роботи цих художників. Сім шістсот, вісім раз, вісім двісті раз, вісім п'ятсот раз. Під час аукціону збирали кошти для потреб онкохворих дітей, які проходять лікування в гематологічному відділенні обласної дитячої лікарні. Нині таких пацієнтів 12. З цього аукціону ми плануємо придбати апаратуру. Це кардіомонітори пацієнта, які повинні знаходитися біля ліжка дитини і контролювати її стан під час проходження хіміотерапії. Для того, щоб не потрібно було постійно бігати до дитини, контролювати тиск, контролювати пульс. Є такі. Така апаратура, яка дозволяє це робити нон-стоп, тільки починається процедура в дитини, вона підключається і контролює стан організму дитини протягом усього періоду, поки вводиться хіміотерапія. Потреба в подібних приладах зростає. За рік одним таким апаратом може скористатися понад сотню важкохворих пацієнтів лікарні. Нам постачало государство через МОЗовське постачання, але, на жаль, вони виходять з ладу і тому потрібен там монітор. Це тяжкі пацієнти, це оті тяжкі пацієнти, які отримують там хіміотерапію, і їм потрібно слідкувати за цими показниками. Протягом заходу організатори зібрали понад 130 тисяч гривень. Втім, придбати лоти можна ще протягом тижня. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини СІБІН. Мобільна медична бригада у складі терапевта, сестри медичної та гінеколога обстежує жителів громад Кіровоградщини. Це лікарі обласного центру планування сім'ї та репродукції людини обласної ради. Нині медики відпрацьовують Кропивницький район, роблять тести на інфекції, беруть аналізи за потреби, видають направлення до вузьких спеціалістів. Проєкт фінансують міжнародні донори. Наша знімальна група повернулася з одного з виїзних прийомів. Мобільна медична бригада у складі терапевта, сестри медичної та гінеколога обстежує жителів села Сасівка Кропивницького району. У селі проживає 400 людей. Зазвичай за меддопомогою звертаються до місцевого фельдшера. А от за консультацією до вузьких спеціалістів треба їхати у Компаніївку. Найближча аптека теж там, за півгодини їзди машиною. Прийшли в мене дівчинка, інвалід першої групи. Хотіла б дуже так би, щоб глянули. Так і на сахар. В неї там дуже великий набор різних хвороб. Хотілося б, да, оце дівчинка, 29 років. В селі важко. У нас свій автомобіль і можемо дозволити собі поїхати. Сюди до нас оце
Я вже не пам'ятаю, скільки років не приїжджали, це приїхали перші. Тим корисно, що я ось ходжу з палкою, мені район невдобно їхати, там треба по ступеньках. Терапевт проводить обстеження, вимірює тиск, бере аналіз на глюкозу, інфекції, зокрема на гепатит. Каже, на основі тестів призначають подальшу діагностику, скеровують до лікарів в обласному центрі. Терапевтка Світлана Драч говорить, сьогодні її кабінет відвідало чимало пацієнтів з хронічними захворюваннями. Чудово розуміємо, що там, де найвіддаленіша медична допомога, рівень захворюваності набагато вищий. Які хвороби? Серцево-судинні, опорного апарату, неврологічні захворювання, наслідки вже перенесеного, наприклад, гострого порушення мозкового кровообігу або інфаркту міокарда. У бригаді є і лікар-гінеколог. Проводить УЗД, кольпоскопію, бере аналізи. Видають контрацептиви, ліки та вітаміни. Їх надали міжнародні партнери. У нас дуже гарні вітаміни. Нам дали. Вони для вагітних, але ми видаємо і всім жінкам. У нас є дуже хороші контрацептиви оральні від молочниці. А ще виписують електронне направлення на мамографію. Воно стимулює. От коли так скаже жінки, що тобі треба зробити мамографію, та зроблю. А коли вже прийде їй на телефон номер, вона вже знає, що треба. Рідко звертаються. Ще ті люди, які працюють, чи там вчителі, наприклад, і, ну, яка працює і які треба, то вони звертаються до лікаря не того, що в них це. Що вони знають, що їм це треба, а того, що треба, бо їх заставляє робота. Протягом дня до лікарів звертається кілька десятків людей. Усі тести, аналізи жителям села проводять безоплатно. Проєкт реалізовують завдяки міжнародним донорам. До кінця року планують об'їздити усі села громади Кіровоградщини. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. А в Олександрії завершили реконструкцію інфекційного відділення. Тепер там є власна киснева станція. Палати відповідають сучасним вимогам обладнання світовим стандартам. Євгенія Ніколаєва побувала в оновленій лікарні. Реконструкцію інфекційного відділення Центральної міської лікарні в Олександрії розпочали майже два роки тому. Збудоване у 1956 році приміщення жодного разу капітально не ремонтувалося і було в аварійному стані. Тож, коли почали роботи, довелося кілька разів переглянути проєкт. Реалізувати його вдалося завдяки солідарному фінансуванню. Ми побудували за рахунок такої синергії, да? Це державного бюджету, обласного бюджету і Олександрійського міського бюджету. 37 мільйонів вартує цей проект. Це великий масштабний проект, який ми, очевидно, розраховували реалізувати за рік. Ситуація внесла свої корективи. Ось, але не дивлячись на це, ми дякуємо підтримки держави, державної обласної адміністрації за те, що ми змогли відкрити фінансування. Від старої будівлі залишилися лише стіни. Все інше – покрівля, підлога, комунікації, вікна, двері – нові. Дещо змінили планування приміщення, а у кожній палаті тепер є окремий санвузол. Відділення розраховане на одночасне перебування 39 пацієнтів з урахуванням специфіки їх лікування. Ми маємо тут сучасних дві реанімаційних палати, які будуть оснащені відповідно до вимог НСЗУ і світових стандартів. Ми маємо чотири боксованих палати, які теж оснащені і мають відповідне обладнання. Всі ліжка у відділенні забезпечені централізованою подачею кисню. Це стало можливим завдяки будівництву кисневої станції в лікарні. Безперебійно кисень також подається в інше відділення закладу. Загалом облаштовано 195 точок. Фактично ми можемо говорити за реалізацію двох одночасно проєктів. Це і будівництво кисневої станції, придбання кривоциліндрів. Власне, це коштує приблизно 17 мільйонів гривень. Там також було і державне фінансування, і фінансування з місцевого бюджету. І, власне, будівництво, фактично будівництво нового інфекційного відділення. В облаштуванні відділення допомогли і закордонні партнери. Зокрема, з-за океану очікують постачання кількох спеціальних ліжок та апаратів штучної вентиляції легень. Ми підписали меморандум з Міністерством оборони Сполучених Штатів. Ми для інфекційного відділення отримуємо 6 ШВЛів, 6 моніторів пацієнта для тяжких хворих. Перших пацієнтів в оновленому інфекційному відділенні після реконструкції планують прийняти вже до кінця квітня. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини СІБІН.
Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну за кордон виїхало понад 14 мільйонів українців. Втім, умови перебування біженців в інших країнах за понад рік змінилися. Наші журналісти з'ясовували, як живеться українцям-переселенцям в Польщі, Німеччині та Канаді. Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну за кордон виїхало понад 14 мільйонів українців. Втім, умови перебування біженців в інших країнах за понад рік змінилися. Найбільше українців виїхало до Польщі. Серед них і кропивничанка Алла Зейферт. Каже, наразі фінансову та гуманітарну допомогу у Польщі урізали. Держава вже в крайньому випадку допомагає, а в решті випадків то вже людина на самоутриманні. Біженець з України отримує доступ до ринку праці на рівні з поляками, доступ до соціальних виплат, тих, яких я казала, 300 злотих на дитину до школи і 500 злотих щомісяця на кожну дитину в сім'ї. Біженці мають доступ до медичної допомоги. Роботу жінка знайшла одразу. Вже до цього співпрацювала з польськими роботодавцями. На жаль, те, що доступ до ринку праці відкритий, не означає, що ті жінки знайшли одразу роботу згідно своїх кваліфікацій, тому що багато не знають ні мови, не знають ні законів, ні нічого з того, що їм допомогло би їм тут працювати відповідно до своєї освіти і досвіду. І це проблема, тому що багато жінок працюють там в кафе, миють посуд, або прибирають там в торговельних центрах. Алла виїхала до Польщі разом із сином. Він навчається у польській школі. Освіта безоплатна. Оплата здійснюється лише за харчування. Тобто, якщо ви хочете, то оплачуєте. Якщо ні, то даєте щось з собою, і школа тоді взагалі безплатна. Є безліч гуртків, я не знаю, майстер-класів, багато тут для українців організовано заходів саме українцями, навіть для своїх дітей. Понад рік за кордоном живе і кропивничанка Катерина Савінова. Разом з сестрами та сином оселилися в Німеччині. Розповідає, умови проживання українців не змінилися. Навіть виплати соціальні стали на 50 євро більшими з нового року. Нам гроші там соціальні, виплачують соціальні гроші на місяць, прожитковий мінімум 500 євро. Також квартиру повністю нам теж виплачують, страхову. А от безоплатний проїзний для біженців скасували. Зараз для українців 35 євро. А для німців вже звичайно ціна там десь 100 євро. Нині жінка завершила перший етап інтеграційних курсів, під час яких вивчає мову. Це обов'язкова умова проживання в Німеччині. Нам кажуть, що не потрібні в Німеччині там прибиральниці або якісь такі роботи, тому кажуть, що потрібні тільки спеціалісти по диплому. Тому от я прийшла в джоб-центр, і мені сказали, що ми будемо тебе навчати 2-3 роки, потім у нас є гарні вакансії, і зможемо вже влаштувати якесь велике місто по моїй спеціальності. Тобто я буду працювати також телеоператором. Марина Хливицька разом з донькою Варварою живуть у Канаді лише місяць. Ще займаються оформленням документів. Наші провінції не надають безкоштовне житло. Нам надавали тільки на перші 2 тижні, щоб у нас була змога знайти, оформити все, знайти своє житло. От так от. Соціальні виплати тут є. По приліту ми оформили одноразову допомогу від уряду. Зараз ми оформлюємо соціальні виплати. Варвара вже навчається в місцевій школі. Ми вибрали католицьку школу. Вчителі дуже класні. Варюша в восторгі. Вона просто чекає вже дні, коли піти до школи. Їздить вона шкільним автобусом. Незважаючи на те, що діти не знають мову англійську,
але вони так доступно розмовляють англійською, вони настільки жестикулюють для того, щоб дитині було це зрозуміло, що від неї хочуть. Про плани на майбутнє героїні нашого сюжету не говорять. Не знають, коли повертатимуться і чи повертатимуться в Україну, адже в першу чергу обирають безпеку для своїх дітей. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN. Частування на передову. Волонтерки селища Ганненське готують великодні смаколики для бійців Збройних сил України. Майже тиждень волонтерки практично мешкали на кухні. Домашня ковбаса, крашанки, вітамінні напої та великодні хліб, паски – все це доправлять на фронтові позиції, аби наші хлопці відчували підтримку тилу у найбільше православне свято. Наша знімальна група по бездоріжжю дісталася селища, аби побачити натхнені очі жінок, які сповнені справжньою любов'ю. А який там був запах – це неймовірно. Більше – далі. Тісто, яке лишилося, зараз буду виробляти у форми. Пані Тетяна з самого рання на імпровізованій кухні. Тісто з родзинками, як то кажуть, відпочило. Його час покласти у паперові форми для випікання. Потім їх ставлять у духову піч на заміну тим паскам, що вже випікалися. Святковий конвеєр працює злагоджено за годинником. Доки ті не, з півгодини стоять, там, чи 15 хвилин, 20 хвилин десь так, бо випеклися ті і зразу ставимо їх. Вони якраз співають підійти. Отака в нас красота. Ось. Після випікання паски глазурують та прикрашають. Рецепт відпрацьований роками. Тетяна готувала великодній хліб ще з матусею. Я печу вже не знаю скільки років. І ще мамин рецепт, і так я нічого не змінювала. Знову ж таке душа до цієї паски, тому що щоб під дверьми не хлопали, бо внуки завжди теж як печу, то щоб і сквозняка, да, і щоб вдалися. Не нервничати, нічого коло них, треба, щоб все було з душою. Олійкою натираємо. Бачите, вони тоді яскраві, блистять. Великодній символ – крашанки. Саме тут їх фарбують лушпинням із цибулі. Виробництво екологічне, бо навіть казан із яйцями нагрівають на дровах. Кидаємо туди, тоді їх притолочимо, щоб вони там пірнали. І скільки по часу воно там? Як закипить, минут 10, як яйця варені обикновені. Раніше наші бабусі робили, так і ми робимо це. Щоб хлопці руки не красили. Вони не іскусственне, тому що іскусственно тоді краска стається. А це, бачите, не залишається нічого, руки чистенькі. Але не хлібом єдиним. Саме тут, на волонтерській кухні, жінки готують вітамінні чаї, сушать овочі для сухих супів та борщів, а також родзинка столу – справжня домашня ковбаса. Продукти для смачних виробів привозять містяни та волонтери. Привезли нам м'ясо, дали там, тоді почали ми його перемолоти, прийшли, начинили, вчора вже пекли, сьогодні далі, завтра рано забирає. Ковбаска домашня залита, крашанки, пасочки, лимони з імбирем, це як він кожен раз. А так, поки не те, що на Пасху хочеться, бо так то ми, в основному в нас вареники, голубці, це в нас такі пиріжки, да, це в нас таке, що ми кожен раз. Нам хочеться все віддати їм туди, все саме краще. Сьогодні от зараз крашанки красили, ми вперед їм красимо, а потім вже собі будемо, як там получиться. На кухні в кутку стоїть порцелянова жінка з розкішними формами. Солоха – це подарунок пані Світлані від родичів. Тепер це – талісман виробництва. Українська жінка завжди допоможе, завжди зігріє любов'ю. Син подарив, сім'я синова подарили на день народження, шукали, каже, похожа. Кажу, хорошо, ще дідушку мають подарити. Загалом команда кухарів, волонтерів планують зробити не менше півсотні пасок. Натхненні, працьовиті та з величезною вірою у перемогу. Їх енергія передалась і знімальній групі, як кажуть жінки, на цілий рік. Я спитав, що загадують на Великдень, відповідь почув зі сльозами на очах. Що б я побажала, щоб тільки мир був, бо вже в нас нема сили. Ми вже всі, в кожної є частинка там. Олексій Меркулов, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN. І у п'ятницю в Кропивницькому відбувся великодній ярмарок. Понад 30 крамарів реалізовували свою продукцію на площі перед міськрадою. Тут мед, ковбасні та м'ясні вироби, сири, солодощі, овочі, фрукти. І, звісно ж, головний атрибут Великодня – паски. Ярмаркують волонтери, пропонують кримську чорчхелу, глінтвейн, партизанську випічку. Вторговані кошти передадуть в Кропхаб на потреби військових.
У нас тут великий асортимент, там і екоторбинки, які діти розмальовували, і пряники діти розмальовували. І також у нас там і чурчхела, і горішки, і мед з горішками. Ну, тобто те, в нас ті товари, які більшість, якщо ми їх не продамо, то ми можемо там горішки, потім передамо ми хлопцям і печиво. Трошки дешевше. Ну, там 3 гривні, там 5 гривень, там гривня дешевше. Придбала кільця ковбаски, пасочку маленьку, потім готуватися до свята. Пасочку взяла. А вчора взяла в маркеті. А зараз 55 гривень, то тих можна було 4 штуки купити, а це одну. Думаю, треба було б раніше. Тут дешевше, так? Дешевше, дешевше. Традиційно зелень, ось як бачите, ну якісь смаколики такі, ну на Пасху, щоб на свято було. Був гарний настрій, щоб гарний стіл був. Такими були головні події цього тижня очима журналістів СІБН. Зовсім скоро розкажемо вам про Херсонський театр імені Миколи Куліша, як готують ветеринарів у Компаніївці та яку церкву обирали віряни на Великодні свята після повномасштабного вторгнення Росії. Я ж вітаю всіх з прийдешнім Великоднем. Нехай наше найзаповітніше бажання – перемога – здійсниться якомога швидше. Олексій Меркулов, телевізійні новини СІБН. Зустрінемось вже незабаром.